У Луцьку батько завдав ножові поранення сину. Як повідомили у Нацполіції, інцидент трапився 1 липня близько 15 години в одному із житлових районів міста. Під час конфлікту 73-річний лучанин наніс ножові поранення своєму 47-річному сину. З травмами його госпіталізували і прооперували. Загрози життю немає. Поліцейські затримали нападника. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за умисні тяжкі тілесні ушкодження. Нині чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.